А яке б ви кіно зняли з тих всіх історій, чи з того всього, що ви бачили? Я не знаю. Знаєте, взагалі зараз кіно через півтора року фактично знаходження вже на цій війні мене навіть нема думок. Але я чесно вам скажу, що думок про кіно на даний момент. Я вам чесно скажу, що напевно, якщо я, дай Бог, повернутися до професії, я не буду знімати фільми про війну. Не будете? Якийсь час точно ні. Дуже важко, згадайте Югославію. І от людина, якщо переживає травму, суспільство, яке переживає травму, воно потім дуже може, скажімо, тобто наші патріотичні ідеї можуть за допомогою мистецтва потім трансформуватися в незрозумілого Франкенштейна. І який, власне, як це сталося з російським кіно і з російським парадом перемоги. Тобто це дуже таки небезпечна річ правильна передача історії. Часто у нас досить сильні перегиби на нашому телебаченні зараз відбуваються. Коли ти бачиш, що відбувається на фронті, і читаєш в новинах, і в тебе роздвоєння особистості. Тобто це дві різних реальності. Дві різних реальності. А фільми, бачите, вже, тим більше кінематографісти, така річ, що є ідейні, є помірно ідейні, є люди, яких цікавить, матеріальні якісь речі, які приносить кінематограф. Тобто, бачите, ледве відбилися від нашого українського фільму «Буча», але, по-моєму, я вже щось пропустив, мені здається, його вже зняли. Я рахую, що не можна знімати зараз такі речі. По-перше, вони не будуть адекватні по подачі інформації. По-друге, ми ще не виграли цю війну. Коли ми її виграємо, систематизуємо, коли це в своїй хоча б уяві, і зрозуміємо, що з нами сталося, після цього це можна займатися. Зараз ми поки як знаходиться, як марафонець, який біжить дистанцію. Він може оцінювати адекватно? Ні, в нього адреналін. Він біжить, в нього немає дихання, в нього десь там коли в боку болить нога, і йому взагалі досить складно. Тому адекватно ми не можемо оцінювати це. Це потрібен нам погляд вже через якийсь час і адекватний погляд. Але, на жаль, ніхто не застрахований, що буде неадекватного погляду. Не тільки з сторони російських кінематографістів, а наших також. Це залежить від дуже багатьох факторів, від політиків. Неймовірно багатьох. Тобто, на жаль, Україна, та і люба країна світу, але в нас це особливо. Тому що в нас дуже зациклено на політичних якихось речах. Тобто тут зараз я бачу ситуацію в тому, що в нас багато хто вже займається політикою, в нас не займається тим, щоб виграти війну. І це дуже, я сприймаю, теж болісно, тому що я рахую це нечесним і несправедливим. Але ви кажете, не треба зараз, не варто нічого такого знімати, але якось треба відповідати на пропаганду російську. Ми не зможемо відповісти зараз. Таким чином саме? Таким точно ні. Треба відповідати асиметричними шляхами. Розумієте, в Росії величезний ресурс. Їм зняти зараз 20 фільмів – це взагалі ніщо. Навіть якщо з них 18 будуть провальні, 2 з них досягнуть цілі. Це те ж саме, що як кількість танків у них і у нас на початок війни. Тобто пробувати з ними змагатися в цьому – це одразу наша буде помилка і поразка. В нас немає на це ресурсу. Так, у нас є люди, які з задоволенням це зроблять. І, чесно кажучи, мені щиро хочеться, щоб в них було все добре і в творчому, і в іншому суспільному житті. Але я рахую, що зараз це треба направити на реальну зброю. Інакше ми просто програємо. Треба відповідати іншими шляхами. Ті, які не тягнуть бюджету, які не відтягують цю бюджетну кров з армії. І тільки на особливо важливу інфраструктуру в мирному
ну, в мирних містах і селах. Ми говорили про цю силу психологічну, моральну, де її черпати, а особисто ви де її черпаєте? Чому? От встаєте ви зранку? Ну, це схоже на День сурка. Зараз був такий фільм. Знаєте, поки я, ну, стараюся, скажімо так, внутрішньою медитацією силою волі, але теж складно. Але я розумію, що, ну, зараз є люди, яким набагато складніше, ніж мені. Це не втішає, навпаки, є бажання допомогти цим людям, але я рахую, що я просто не маю права жалітися на своє життя зараз. Я живий, здоровий, не дивлячись, що вже тривалий час, ну, знаходжуся в нашій ситуації з усією країною і активно стараюсь приймати участь. Тому мені ні на що жалітися. Пане Сергію, я знаю, що ви були в Антарктиді. Я ніколи не бачила людини, яка була в Антарктиді. Розкажіть, що ви там робили? Ну, власне, попав я в Антарктиду із-за того, що приймав участь в іншій полярній експедиції авіаційній на Північний полюс у 2000 році. Це українська експедиція? Українська, але оскільки це був 2000 рік, це була експедиція українських і російських військових. Угу. Оскільки тоді все воно було типу спільно інтегровано. І, власне, багато хто хотів, щоб воно стало єдиним цілим. Власне, в Антарктиді я поїхав в сезонному загоні 10-ї експедиції на станцію Вернадського. Чим я там займався? Ну, знаєте, мені взагалі везло в житті. Практично займався дуже схожими діями, що і на війні. Тобто я, оскільки я все життя знімав незалежно, і плюс я знімав як оператор, як фотограф, то мене брали як в Антарктиду, власне, як оператор, фотограф і полярних в одному флаконі. На війні, власне, та сама ситуація. Тобто в мене, я виконую місії солдата і там фотографа і оператора також. Все життя було пов'язано з цим. І те, з чим, крім зйомки, власне, життя наших полярників на станції, в мене входило, спочатку я допомагав нашим ядерним фізикам, потім я допомагав орнітологам. В основному задача в мене була не досить складною. Я старався заганяти і тримати пінгвінів. Це називалося статистика ліньки пінгвінів. Заганяти і тримати пінгвінів? Там є база Пітерман, де колонія 5 тисяч пінгвінів. Я назвав їх 5 тисяч чоловік. Тому що вони дуже схожі на людей в маленьких фраках. І далі з Сачком я акуратненько підходив, вибирав собі якусь жертву і старався її зловити Сачком. Потім тримав цього пінгвіна, а два наукових співробітника просто як курча цього пінгвіна. Ну, якби йому обривали пір'я. Це для мене теж була загадка, навіщо цим займатися, але мені сказали, ну як, ми ж маємо знати статистику їхньої ліньки. Ну, я подумав, ну окей, ну, значить, я мушу це робити. Ну, власне, була хороша компанія орнітологів і пінгвінів, тобто мені це подобалося, якщо не включати запах, який там. А що, вони не гарно пахнуть? На жаль, вони дуже гарно виглядають на фотографіях, які не передають запаху. Ну, це як курятник такий, тільки курятнику 5 тисяч поголів'я, 5 тисяч чоловік, і плюс вже декілька тисяч років вони там знаходяться. Власне, пахне, як має пахнути.